Центр надання адміністративних послуг облаштували у місті Тячів на вулиці Нересницький, 5, в колишньому приміщенні суда. Ремонтні роботи завершені, залишилися останні штрихи. Рецепція, де люди можуть отримати інформацію, до кого підійти з конкретним їхнім питанням. Фронт-офіс, де адміністратори прийматимуть громадян, кабінет закордонних біометричних паспортів та ID-карток, зона очікування – такі функціональні приміщення ЦНАПу. Надання послуг забезпечуватимуть 6 фахівців. Реєстрація нерухомого майна – це є, що стосується земельних питань, архітектури, містобудування, послуги. Це є реєстрація місця проживання, ну і, звичайно, видача оформлення та видача ID-карток і закордонних паспортів. В майбутньому, звичайно, ми плануємо поширювати цей перелік послуг. З 8 до 16 години – 4 дні. Один день з 8 до 20 години, а в суботу з 8 до 15 без обідньої перерви. Таким буде графік роботи ЦНАПу, аби максимально зручно і доступно надавати послуги населенню. Разом з шведським, по шведським проєктом з шведами, ми його облаштували. У цьому напрямку значну суму біля 840 тисяч надав нам цей проєкт разом з шведами. І біля 1,5 мільйона ми затратили на ремонт приміщень і на облаштування всієї території біля цього ЦНАПу. Там ми вже зробили алею, зробили освітлення, зробили все необхідне для того, щоб люди себе почували там комфортно. Не лише у залі ЦНАПу, а і біля нього, якщо буде потреба якимось чином почекати. З понеділка, 4 вересня, Центр надання адміністративних послуг працюватиме у тестовому режимі. Офіційне відкриття заплановане 23 вересня на День міста Тячів.